То, що на фотографіях, тут те, що на фотографії, це є конкретна ситуація. Ця дівчинка підійшла до мене і спитала, чи не бачив я її батьків. Я кажу, не бачив. А потім вона нахилилась до мене і говорить, а вони роботи. А ти, питаю, робот? Ні, я не робот. І пішла. На думку автора, ця виставка – привід поспілкуватись про наше майбутнє. І вона передає особливий меседж. Тут зрозумілий меседж. Від нас нічого не залишиться. Якщо ми й далі так будемо жити, я маю на увазі те, в що перетворюється наша цивілізація. Вони бачать плями, вони закривають частину того, що є, розповзаються. Вони ніби симпатичні, посміхаються, а насправді вони достатньо хижі. На світлинах персонажі трансформуються у різні стани, форми і субстанції. При роботі, зізнається автор, поєднав цифровий фотоапарат, плівковий і, стверджує, біологічний. Під ним розуміє себе. Це дещо нове в експозиційній політиці музею, говорить хмельницький фотограф Костянтин Жданов. Вона є креативною, вона є незвичайною. От за 8 років це перша у нас така виставка, така техніка виконання. Треба бути доволі вільною людиною, щоб робити такі фотографії і вийти вже на певні висоти розуміння фотомистецтва. Хмельницька мистецтвознавиця Лариса Чернова вбачає у цих роботах демонстрацію внутрішніх страхів. Виставка насправді дуже цікава, тому що вона незвична. Побачила, що це насправді постмодернізм. Тому що тут використано елементи чи стилістику і наївного мистецтва, і дитячого мистецтва, і сюрреалізму. Але в кожній конкретній фотографії привертає доросла ідея і таке ніби дитяче оформлення. Переглянути експозицію київського фотографа Олександра Ляпіна «Київ-3018» можна буде до 5 травня. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий, новини Поділля, Центр.